Слава нації, пані та панове, наша боротьба триває. Ми без сумніву наблизили нашу перемогу ще на кілька днів, але цю перемогу ми здобуваємо дуже високою ціною, ціною жертви, ціною життя найкращих українських воїнів. Мої співчуття усім українським родинам, але я хочу виокремити, власне, загиблих у батальйоні «Карпатська Січ», свободівському батальйоні «Карпатська Січ», а саме Ігор Дяченко, відомий як Гопри, який загинув 22.10 на Лиманському напрямку, Юрій Бадах Буча, який також загинув на Лиманському напрямку 29.10, вічна йому пам'ять, Олександр Семенов Сем, який також загинув на Лиманському напрямку 22.10.22 року. І ще одна дуже тяжка для нас жертва – Василь Капаць, відомий як француз, також загинув 22.10 на Лиманському напрямку. Ось така ціна просування наших військ вперед і звільнення наших територій. Ми ж бо з вами дуже добре усвідомлюємо, що направду часом легше звільнити нашу територію, хоч такою надважливою ціною, як звільнити окупований або колонізований мозок українців. Тому тема нашої сьогоднішньої розмови пов'язана, власне, з тим, із способом мислення українця. Як з допомогою однієї надважливої інституції, яка має у нашій країні виняткову довіру, маю на увазі церкву, як з допомогою цієї інституції церкви маніпулюють людськими головами, людською свідомістю і людською підсвідомістю. Отже, як нам бути в цій ситуації, які робити правильні висновки? Отже, впродовж 7 листопада ми прочитали страшні речі, які озвучив одіозний папа. Ми від нього вже і не очікуємо чогось адекватного. Але 7 листопада озвучив і свою позицію також очільник Української греко-католицької церкви. І приблизно в тому самому часі в Італії у щоденній дуже відомій газеті з'явилося інтерв'ю із львівським архієпископом католицької церкви Мечиславом, як там його прізвище, не можу згадати, Мечислав Мокшицький, який також відомий своїми дикими висловлюваннями на адресу українців. Це все свідчить про те, що Московія запускає свої звичні технології у релігійну царину, на яку покладається значна частина українців. Отже, як деколонізувати тут мозок українців, як їх вивести на вільну дорогу і як зробити так, щоб в Україні українці сповідували інтереси, передусім української, наголошую, національної церкви, а не церкви, яка підпорядкована чи то Римові, чи то Константинополові, чи ще комусь вона підпорядкована. Тому проаналізуємо ці вислови, які ми почули від так званого папи римського, якому ми давно вже би мали сказати папа, з огляду на те, яку він посідає позицію щодо країни-вбивці, країни-гвалтівника і країни-агресора. Проаналізуємо, що йому відповів на це очільник греко-католицької церкви Шевчук. І, звісно, до цього хору долучимо цього собі Мечислава Менчинського, чи як він там називається, Господи милосердний, Мокшицького, який отут засідає у Львові у нашій католицькій катедрі. Отже, 7 листопада. Унікальний день, правда? Унікальний день, коли у Московії вибухнула червона чума. Але я тішуся, що Олег Тягнебок своїм народженням 7 листопада знейтралізував уже цю червону чуму своїм пасіонарним народженням, бо саме Олегові Тягнебокові належить унікальна історична роля відродження націоналізму в Україні. Якщо би слухали Олега Тягнебока, ми б сьогодні реально жили в іншій країні. Але цей політик має одну єдину ваду. Він має одну дуже серйозну ваду. Він випередив час на років 50. Тому наздоганяємо його. І ця моя сьогоднішня аналітика – це не наздоганяння, а це констатація того, як ми відстаємо від історичних викликів. І як ми слабо реагуємо на ідеологічну зброю ворога. А ворог залучає по всій країні різні голоси. І, зокрема, голос Римської церкви, чи яка себе називає Вселенської церкви, Септокатолицької церкви. Отже, під час перельоту з Бахрейну до Риму цей одіозний папа заявив, російський народ – це великий народ.
Ну, він, очевидно, не читає Донцова, і він не розуміє того, що Росія – це велет на глиняних ногах. Тобто великість Росії полягає, власне, у тому, що вона стоїть на глиняних ногах. І величність Росії полягає у тому, що ми стоїмо, чи світ стоїть, або, можливо, стояв, краще в минулому часі, на колінах. Бо якщо ти стоїш на колінах, тобі реально здається, що хтось великий. А якщо ти стоїш на повен зріст, і ти людина вертикального способу мислення, то ти ніколи не поступатимешся своєю великістю перед чиєюсь. Отже, російський народ – це великий народ. Це те, що відбувається в Україні, каже цей папа. Це жорстокість найманців, солдатів, які йдуть на війну, як на пригоду. Каже папа, найманців, я волію думати так, бо маю велику пошану, чуєте, він має велику пошану до російського народу і до російського гуманізму. Дивно, що цей папа, я спеціально так це наголошую, не приїхав в Україну від часу повномасштабного вторгнення, аби пересвідчитися на свої святіші, як вони себе називають, блаженніші, святіші, аби пересвідчитися на свої святіші, блаженніші очі, те, що відбувалося в Бучі, те, що відбувалося в Бородянці, те, що відбувалося в Ірпені, те, що відбувалося в Ізюмі, те, що відбувалося в Маріуполі, те, що відбувається зараз в окупованому Херсоні, те, що відбувається в окупованих частинах Запорізької області. Папа, чого ти туди ще досі не приїхав? Ти ж розповідаєш нам про гуманіст. Прийди і подивися на свої святіші очі, що робить той народ, якого ти називаєш великим, той народ, до якого ти ставишся з великою повагою. Далі на цьому не закінчується тирада від цього замаскованого путіноїда. Я маю велику прихильність до російського народу, як також велику прихильність до українського народу. Боже, ми відразу прослузили. Папа сказав про прихильність до українського народу. Отже, ми робимо висновок, що папа чи папа однаково любить жертву і ката. Він однаково любить жертву і гвалтівника. Він однаково любить жертву і вбивцю. Він однаково любить воїна і мародера. Він однаково любить воїна і загарбника. Отже, він однаково любить добро і зло. Отже, яку церкву очолює цей чоловік? Що ж це за релігія така, яка сповідує однакову любов до вбивці, ката і жертви? І що тоді це за людина така, якщо вона сповідує такі цінності? Напевно, моральний збочинець. І ця людина представляє сьогодні християнський світ. І ця людина, очевидно, абсолютно нехтує головною засадою християнства від апостола Павла, нехай любов ваша буде нелицемірна, ненавидьте зло і любіть добро. Отже, Папа Римський закликає нас любити зло. Я думаю, що цьому чоловікові не просто пора на пенсію. Я думаю, що цей чоловік остаточно підірвав довіру у світі до такої інституції, як церква. Бо часом церква і релігія, особливо в тій ситуації, що ми маємо сьогодні, дуже слабо між собою пов'язані. Або взагалі перебувають в антагоністичних взаєминах. І люди мають це розуміти. І мають люди чистити свій мозок від відкритості його до такого дикого лицемірства і облудності папи. Я думаю, що ці його слова, акція зорганізована спеціально для того, щоб виправдувати московитів і казати, що, мовляв, в цій країні є люди добрі, добрі московити, і є московити погані. Думаю, що Московія, певні політичні кола в цій Московії, таким способом готують світ і суспільство до якихось елементів перемовин з Україною. Бо саме в першому тижні листопада, впродовж першого тижня листопада, хор тих, які закликає нас до миру, почав звучати особливо голосно. І голос папи мав бути серед першорядних. І ми його почули, цей голос. Але це ще не все. Ми також почули голос того, як там його прізвище, Мокшанського Мечислава. Що каже цей архієпископ і митрополит Львівський католицької церкви. Він дає тими ж самими днями, коли хор примирителів України із
катом звучить щоразу голосніше, він дає інтерв'ю щоденній італійській газеті «Авеніре», і основні тези цього інтерв'ю зводяться до того, перше, що російську мову, дякуємо, Мокшанський, російську мову слід визнати в Україні державною мовою. Я би порадила Мокшинському звернутися до президента Польщі, пана Анджея Дуди, якого я дуже поважаю, аби він рекомендував йому визнати в Польщі другою державною мовою німецьку. Друге, що каже цей нікчема у Львові? Українська православна церква Московського патріархату – це насправді народна церква. Ви уявляєте? Ви чули ще від когось подібне формулювання? Аж треба, щоб у Львові з католицької катедри для італійської газети щоденної, яка має мільйонного читача, прозвучала ось ця думка, що церква московська в Україні – це є церква народна. Що це все означає? Це означає, що Москва з останніх зусиль намагається вплинути на італійське суспільство, яке буде читати ось цю маячню, щоб це італійське суспільство впливало на свій уряд, уряд цієї чарівної пані Джорджії, яку щойно обрали, щоб цей уряд, звісно, що не робив? Не надавав якої допомоги Україні, воєнної допомоги. Ви пов'язуєте всі ці речі, шановне панство? Тобто основне їхнє завдання і Мокшинського, і того, що папа Римський полягає в тому, щоб що зробити? Демілітаризувати Україну. Щоб в Україну не йшла зброя. Далі у чому полягає їхнє завдання? Їхнє завдання полягає в тому, щоб нас що зробити? Денацифікувати. І Мокшинський це підтвердив. Тому що Мокшинський заявив, що другою державною мовою в Україні треба зробити московську мову. Вже в Білорусі другою державною мовою зробили білоруську мову. Сьогодні з Білорусі летять на нас ракети. Я би дуже хотіла, щоб Мокшинський впритул відчув на собі, що таке ракети з московськомовної Білорусі. Але це ще не все. Мокшинський заявив, що трагедія, яка сталася на Волині, насправді тепер війна в Україні є розплатою українцям, Божою розплатою українцям, за те, що вони вчинили геноцид полякам. Мокшинський, я маю до тебе запитання. Що робили поляки на Волині? Волинь – це чия земля? Залишаю це питання відкритим і риторичним. А далі Мокшинський озвучує те, що ми чуємо сьогодні від багатьох політиків. Мокшинський закликає до чого? До перемир'я з Москвою. Ось така ідеологічна ракетна зброя летить по цілому світові. Ось таким способом Путін разом зі своїми поплічниками, які представляють церковні інституції, підриваючи, я сподіваюся, підриваючи довіру до тих інституцій, але не, звісно, до Господа Бога, намагається знищити, нейтралізувати, вбити Україну, примусити її до капітуляції. На чиїх умовах? На умовах, звісно, що Путіна. Паралельно з тим, на ресурсі Садового у Львові з'являється така стаття такого собі Расєвича, який завжди свій писок витягує тоді, коли треба озвучити інтереси Москви в Україні. І він в унісон до Мокшинських, в унісон до пап висловлює ті самі капітулянські думки щодо України. Звісно, що ми вистоїмо, звісно, що ми вміємо це все аналізувати, звісно, що ми цьому всьому будемо давати відсіч. А зараз проаналізуємо, чи належну відсіч тому всьому дав очільник греко-католицької церкви Шевчук. Але перш ніж я проаналізую те, що сказав очільник греко-католицької церкви Шевчук, я повернуся до теми гуманізму московського народу, про який нам розповідав так званий папа Римський.
Я говорила вже про трагедію в Бучі, в Бородянці і в багатьох інших містах України. Очевидно, ця трагедія закрита для світлих очей Папи Римського. Тому я посилаю його, з усією щирістю свого серця, я посилаю його до української історії. Тої української історії, що має, скажімо, відлік 100 років тому. Чому я це роблю? Тому що мене завжди дивували люди в Україні, які щойно тепер стали прозрівати. Щойно тепер вони починають усвідомлювати, що московит – варвар. Не тільки тому, що він зараз таке чинить, а тому, що московит чинив таке завжди. Від початку створення, ну, щонайменше, оцього московського князівства, що виникло на болотах, бо назва річки Москава означає буквально гнила вода. І от щоб ця наївність з українців врешті-решт спадала, то я їм зацитую один історичний уривок, який сягає столітньої давнини. А саме сягає листопада 1921 року. Цей уривок свідчить, і адресую це папі, і особливо тому Шоблові, що його оточує, а Шобло – це біблійний термін. Я думаю, що папа колись Біблію читав, правда? Так от, Шобло – це біблійний термін. Я би дуже хотіла, щоб Шобло це почуло. Звісно, хай собі перекладуть українську мову тою мовою, яка для них прийнятна. Я думаю, що там хруні з українською мовою присутні при цьому папі. Отже, уривок із 21-го року. На другий день нас вивели на двір. Построїли по два. Явився Котовський і Гаркавий. Котовський заявив, що хто служив Червоній армії, вийшли вперед. Вийшла більша половина. Цих знову построїли по два і стали перевіряти, і в яких частинах вони служили. Були такі, що мали документи про службу в большевицькій армії. І показували ці документи. Але ж коли вони відповідали Котовському на українській мові, а тут відразу зіставляємо це з тим, що сказав той на букву «М», тобто польський архієпископ у Львові. Коли вони відповідали Котовському на українській мові, то він відправляв, Мокшинський, знаєте, куди відправляв Котовський тих українських воїнів армії УНР, які відповідали йому на українській мові? Він відповідав їх на розстріл. Папа, це було 100 років тому, кажучи, що там тебе зрозуміють. Гаркавий, коли до нього звертались по-українськи, питав, чи давно він став українцем. І теж відправляв Мокшинський на розстріл. Ранених не добивали, а кидали живцем до ями, разом з забитими, закидуючи скривавлену масу людей грудами замерзлої землі, що ще довго ворушилися. Це були вже відрухові конвульції конаючих людей, злегка присипаних землею. В час розстрілу всі засуджені, обійнявшись, співали «Ще не вмерла Україна». Це 1921 рік. Трагедія під базаром. Розстрілювали їх, цей гуманний російський народ, розстрілював українських воїнів групами 22 і 23 листопада. Розстріляли вони так 360 воїнів. Наймолодшому Олександрові було 16 років. Більшість із них були, знаєте, звідки? З Київщини. П'ять з них були з Галичини. Вісьмох полонених командирів вивезли для допитів до Києва. І що з ними далі зробили? Розстріляли. Правильно. А ще, папі, я нагадаю, що Кат Матвіїв від 27 жовтня до 4 листопада 1937 року в Сандармоху в Карелії особисто розстріляв 1111 людей. Представник цього гуманного російського народу, про який говорить папа. А Кат Судоплатов, нагадаю папі Римському, вбив наркома освіти Шумського, а потім вбив Коновальця, а потім вбив Судоплатова. А ще перед тим, ну, до цього вбивства мені байдуже, вбив, здається, як воно там називалося, вбив
Троцького. А тепер в окупованому Запоріжжі замість вулиці Дмитра Донцова є вулиця цього ката – Судоплатова, великого гуманіста, закоханого в життя українців. Але чи є сенс тут апелювати до папи, якщо є сенс апелювати сьогодні до українців, які не знають своєї історії і які обирали на Запоріжжі таких людей, як, наприклад, Балицький, а на Херсонщині таких людей, як Сальдо, а в Маріуполі таких людей, наприклад, як Новинський або Матвієнков. Ну то, може, пора вивчити вже українську історію, щоб цілий світ не трубив у московську дуду про велику руську культуру устами Арестовича тепер і устами Папи Римського. Але я ніяк не перейду до візиту 7 листопада очільника греко-католицької церкви Шевчука. До речі, Шевчук вперше від початку повномасштабного вторгнення відвідав Рим. З якою метою? Принести до серця християнського світу біль і страждання українського народу. Я розумію, що от вся ця солодкава лексика у мене не викликає жодного сприйняття. Але я допускаю, що існує релігійний стиль, де можна ось так висловлюватися замість того, щоб називати речі своїми адекватними іменами. Папа Франциск, просто сльози збираю у свій гаманець, висловив свою близькість із багатостраждальним українським народом і сказав, що він з ним у молитвах і конкретних діях. Щодо молитв, запитань у мене немає жодних. У мене запитання щодо конкретних дій. Які конкретні дії вчинив цей чоловік, щоб зупинити убивство руками усього московського народу українців? Ні, навпаки, ці руки папи робили все для того, щоб ця бійня, ініційована Москвою і ініційована світом, який вирощував Путіна щонайменше від 1945 року, вилилася зараз в таку трагедію саме на святій українській землі. А чому саме на святій українській землі? Ну, тому що українці завжди були виняткові і обрані. Але серед українців були ті, які самі робили вибір на користь Путіна. Тепер за це відповідають. Але що сказав Шевчук? Я вважаю, що цю думку його треба знати, аби зрозуміти, що в ній доброго, а в чому є її неповнота. Бо неповнота цієї думки є. І я на цьому хочу наголосити. Отже, що сказав цей очільник церкви? Війна в Україні є виразно колоніальною. І пропозиції миру, котрі надходять до нас з Росії, це не що інше, як пацифікація колонії. Браво! Це справді пацифікація колонії. Українці вже раз переживали пацифікацію в 1930 році. Ми це добре знаємо. І саме ця пацифікація породила дуже потужний націоналістичний рух. І саме ця пацифікація змусила українців реально створювати за років 12 українську повстанську армію. Далі цікава думка від Шевчука. За ними стоїть заперечення права на існування українського народу. Правильно? Правильно. Його історії. Правильно? Правильно. Культури і, зокрема, церкви. А що ж загубив тут пан Шевчук? Він щось тут загубив. Загубив щось надзвичайно суттєве. Ви вже знаєте, що він загубив? Я завершу цю цитату. І тоді повернуся до того, що, на мою думку, він зумисне упустив, демонструючи свою слабкість, свою підхлібність, свою угодовство, свою безпринципність. Вони несуть у собі заперечення самого права на існування української держави, визнаної міжнародною спільнотою з її суверенітетом і територіальною цілісністю. У російських пропозиціях миру поки що відсутня будь-яка предметність для діалогу. У мене запитання до очільника Української греко-католицької церкви. Ви мову де загубили? По дорозі до Риму? Ви її розтрясли в літаку десь по дорозі, як колись Гоголь, який сам зізнався перед Тарасом Шевченком, що він почав писати московською мовою, власне, через те, що розтрусив на європейських дорогах любов до своєї рідної материнської мови. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того люди цураються. В хату не пускають. Вам це невідомо, пане Шевчук, родом зі Стрия? З того самого Стрия, де народився його величність, отець Андрій Бандера, якого ви досі не беатифікували.
Бо в списку на беатифікацію отець Андрій Бандера міститься ще від 2001 року. Що ви так довго збираєте? Що ви досі не можете беатифікувати отця Андрія Бандери? Чого ви випустили мову з цього списку? Отже, щоб аргументовано відповідати на вашу безхребетність сьогодні, я змушена апелювати історичними чинниками. Тобто я змушена апелювати до виникнення цієї церкви, унійної церкви, яка не дала українцям згаснути як етноспільнота. Для мене греко-католички, греко-католицька церква завжди була символом незалежної української держави. Для мене, як греко-католички, українська церква завжди була фортецею захисту української мови. Тому що моя бабуся належала до Маріїнської дружини. Мій дідо був дяком. Тому що в мене в хаті 20 років в підпіллі правилася греко-католицька служба Божа. Тому що в мене в хаті висвячували того, хто сьогодні є єпископом львівським. Тому я висловлюю всі свої претензії до очільника теперішньої греко-католицької церкви, який зумисно опускає мову. І відсилаю його до Чернечого ордену, до якого належала моя бабця, моя тьотя. Називається цей орден Василян. І законодавцем чи засновником цього органу був відомий чоловік. І цей відомий чоловік має прізвище Руцький. Так от, що він казав? На останній Віленській капітулі, а це собор, якщо говорити нашим словом, а не латинським, 1636 року Вельямин Руцький, один із атлантів унійної церкви, наголошує, унійна церква – це вестернізація України, це розворот її з дикого сходу на захід. І рішення тоді про створення унійної церкви 1596 року було правильне. В теперішніх умовах це все треба переглядати з огляду на те, як Вселенська церква ставиться до греко-католицької церкви. Отже, так от цей Вельямин Руцький особисто застерігав монахів, щоб вони говорили між собою і проповідували стару українською, тобто цю мову тоді називали руською мовою. Цитую. «Митрополит і ми, капітульні отці, виразно постановляємо, щоб отці й брати в церквах, не іншою мовою, а тільки руською проповідували Слово Боже». Дякую. Далі. Наприкінці статті Вельямин Руцький ставить чинові, Василянському чинові на Русі, п'ять умов. Мене цікавить мовна умова. У цій, серед тих п'ятьох умов, в третій умові йдеться про що? Про українську мову, про яку сьогодні Шевчук не згадує. Що він згадує? Повинні б заснувати монастирі в Римі та в інших провінціях, де б виховувалися монахи, покликані до такої місії. Вони будуть підлягати безпосередньо головному настоятелеві. Мусять вивчити грецьку і руську мову, тобто українську мову. До тих монастирів можна приймати також руських студентів. Ось так, шановне панство, у нашому інформаційному просторі відбувається сьогодні така битва за Україну. Я сподіваюся, що ми через фільтр своєї національної свідомості, через фільтр своєї історичної свідомості будемо складати адекватну оцінку всім – і папі, і Мокшинському, і очільникові греко-католицької церкви, і очільникові православної церкви в Україні, хоч це би мала бути українська православна церква, не ПЦУ, а УПЦ. І вперто змагати до нашої великої перемоги, усвідомлюючи, що основою нашої великої перемоги є дух. А дух матеріалізується через що? Через слово. І з чого ми починаємо читати Євангелія від Йоанна? Спочатку було слово. І що таке насправді церква? Насправді церква – це національна інституція. І хто говорив про церкву як національну інституцію? Про церкву як національну інституцію говорив той, чий рік ось це є роком ювілейним. А саме Іван Огієнко. Словом, не захистивши своєї мови, ми ніколи не захистимо ні своєї церкви, ні своєї держави, ні своєї території, ні, зокрема, кожного українця. Отже, мужніймо, зростаймо,
наступаймо і не даваймо жодним установам, зокрема церковним, собою маніпулювати. Вимагаймо від них абсолютної правди, бо це біблійні цінності. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Для цього я і роблю з вами ці постійні історичні екскурси, щоб показати вам глибину цієї правди. Дякую, що ви з нами на цьому каналі. Не забудьте поставити вподобайку. Не забудьте підписатися. Не забудьте поширити нашу правду, бо це наша спільна правда. А в брехні у нас більше, ніж правди. І мало хто цю правду скаже вам так, як кажу це я тут. Не забувайте підписуватися на ще один наш канал, який називається «Студія Фаріон». Чому я апелюю до цього? Тому що ви в своїх коментарях пишете завжди мені філологічні запитання. Я дякую вам за те, що вас цікавить мова. Але відповіді на теми мови ви можете максимально отримати на каналі «Студія Фаріон». Щопонеділка о 18 годині до 19:30 ви можете почути лекції про проблеми української мови і про проблеми не лише української мови, а проблеми нашого світогляду. Тому що мова – це спосіб думання. Отже, ще раз. Вічна пам'ять всім загиблим. Вічна помста ворогові. Ми обов'язково переможемо. Але ми переможемо швидше, якщо ми будемо орієнтуватися на гідних людей. І якщо ми будемо викривати брехню і напівправду. І, як завжди, вишенька на торті. А вишенька на торті – це подарунок. Подарунок тяжкий, але влучний і дуже потрібний. Отже, очільник Української греко-католицької церкви Шевчук подарував тому, що папа, фрагмент російської міни. І супроводив це такими словами. Ви побачите зараз цю міну у нас на екрані. Це символічний подарунок не лише тому, що це фрагмент російської міни, котра знищила наш греко-католицький храм у місті Мученику Ірпені. Але також тому, що подібні фрагменти російських мін, бомб та ракет ми щоденно витягуємо з тіл військових і цивільних, і навіть невинних дітей. Вони є, каже очільник Української греко-католицької церкви, вони є видимими знаками тотального знищення та смерті, які Росія несе на російську землю. Як ви думаєте, папу це переконає? Слава нації!